Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути у випуску 8 травня. Колишні українські президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко підтримали ініціативу діючого президента України Петра Порошенка у питанні Української єдиної помісної церкви і написали відповідне звернення до українського народу. Далі пряма мова. Ми вважаємо, що надання автокефалії Константинопольською матір'ю церквою відіграє важливу роль в зміцненні незалежності України, духовної та національної єдності нашого народу, розвитку релігійної свободи в Україні, сприятиме плідному міжконфесійному діалогу в нашій країні. Ми переконані, що єдність українського народу, великою силою зміцнення якого буде автокефальна православна помісна церква, стане непереборною духовною фортецею в боротьбі з російською агресією проти України. Тому ми підтримуємо зусилля президента України Петра Порошенка з цих надзвичайно важливих для України питань та звертаємося до всіх громадян, всіх відповідальних політиків та громадських діячів об'єднатись навколо цієї великої мети і спільно активно працювати для створення автокефальної православної церкви України. При цьому ми наголошуємо, що вся наша діяльність повинна спиратись на Конституцію та закони України, відповідно з якими всі конфесії в Україні мають рівні права і можливості, а держава зобов'язана створювати умови для їх найповнішого використання. Зі свого боку, ми використаємо весь наш досвід, щоб допомогти створити Україні помісну православну церкву. Закликаємо всі органи державної влади, місцевого самоврядування, інститути громадянського суспільства зробити все необхідне для прийняття рішення про надання автокефалії Православній Церкві України. Поза сумнівом, це стане довгоочікуваною, справді історичною подією для всього українського суспільства. Наші зусилля достойно оцінить український народ. Своє слово скаже і українська історія. Віримо, що наші прагнення і наполеглива робота переможуть. З повагою, 3 президента України. Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко. Нагадаємо, 17 квітня президент України Петро Порошенко зібрав лідерів парламентських фракцій і заявив, що звернеться до Вселенського патріарха Варфоломія з проханням проголосити автономію Української помісної автокефальної церкви. 19 квітня Верховна Рада України проголосувала за постанову щодо звернення президента до Всеукраїнського патріарха Варфоломія про надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. 22 квітня Порошенко заявив, що Вселенський патріарх розпочав процедури, необхідні для надання автокефалії Українській православній церкві.